Миколі Автуховичу. Это вот картина, намалеванная Олесем Пушкиным. Успомин про Генкуш. Пушкин у нас мастак выбитный белорусский. И он так само был в Афганистане. И его репродукция этой картины его сегодня Атуха разом мы зробили и передаем Миколе как все ж таки с получения одного нашего афганца, другого это будет память. Микола вернется, подписи над головой повесе и будет далее свои миллионы на користь белорусов и Беларуси зараблять. Ну, пару слов ще про Миколу, про його чин змагарний, який протягується зараз, особливо опошні 4 роки, 8 лютого буде 4 роки, як він за кратами, найбільший термін з наших політзняволених і самий покутний, бо його не перший арешт. И у него были змагарные голодовки, абсолютно в найновшей истории Беларуси, самая большая, какая была 90 дней, амаль что фантастично. И тогда и молодой фронт голодовками вытягивал эту справу, что Микола політичний. Бо и по первой справе політичного переследа было тяжко домагчиться, что Микола политвязень. А по другому термину, про наших правооборонцев, политиков, спецслужбы запустили, что он террорист. И мы пам'ятаємо ті слова, що гучали, треба почекати суда, суд все покаже там. У суді все розсипалося, у справі зосталися 5 патронів, які так само підкинули, коли Микола знаходився у турмі, у сейфі. Микола не ведав навіть про ці патрони, в обшук був без його. І, на жаль, символічно ці 5 патронів, 5 років и 2 месяца арешта Микола. Вот 8 лютого будет еще 4 года, и ему еще 14 месяцев застанется. Улады не идут на детерминовое вызволение нашего политзняволеного. Вот Павел Сапелко в фильме узгадал, запрошенный был, не имел аналог присуд. Там, по артикулу его осудили, что погрожало смертное покарание. Тогда не было еще Коновалова-Ковалева, яких расстреляли. Так само сфабриковані, я думаю, справа улади сьогоднішньої. А Миколу улада показала ненависть всього до предпринимательства, бо Микола найкращий, один з лепших предпринимальників, який публічно узник на просторі з 2001 року, коли почався його фіск улады, коли був перший декрет номер 4, здається, який обмежував нам 3 найомних працівників. І на Миколи були адміністраційні справи сфабриковані. И те штрафные санкции, что Микола, мол, на маршрутках $1 миллион заплатить он вымушенный был. Потом были криминальные переследы, 3 года зневоления. Первый его, я лечу, такое, не первый, а другие, он в несколько месяцев был у 5-м ходе. И тогда менавіта голодовки, это бесприпинное змагання, тяжкий шлях Миколи до Беларуси, бо Миколи, як і у Быкова, такі, ну, хто читав автобіографічний роман Быкова «Долгая дорога до дома», свой шлях до Беларуси, яким він і зараз іде, у турмі і змагається. Ось вылились тоді у оскал этой лукашенковской улады, которая запотребовала 20 годов. Амаль что сейчас то изрост Микола, и что ему на этой земле застается. Как не было уже, там пыл застался от Микола. Ось. Ну, дякую людям, що допомогли тоді витащити той присуд, розсипатися тому присуду. Бо справді, це наша солідарність. Наша солідарність залежить, як хутко Микола буде на волі. Я сподіваюся, він буде на волі хутко з нами. Бо предпринимальники, а справа Миколи, почему ще стратегічний, бо, ведаєте, потім був 7-8 год, вже обмежували предпринимальникам увогуле наймати найомних працівників. І ось яна стратегічна за право предпринимальників ще людьми звати. І те з політиків, хто кажуть, які з Микола політик, це лепшая політика. Людей змагання за те, щоб люди були заможними, щоб мали право людьми зватися. То, що Янка Купала ще 100 років назад казав. Наши пророки. И Микола, наш сьогоднішній пророк, він так само змагається за нашу лепшую долю завтра. Это оценят наши уже потомки. И я сподіваюся, эта справа ще у подручники буде.
І буде прикладом героїчного, бо той приклад афганців, які шли, клали життя своє і не потребували від тої влади, щоб їм льготи, робили, Микола собі зробив сам. І Микола робить своїм змаганням сонячним. Завтра наше лепше завтра. Я это сподіваюся. Так, да, тут еще я еще скажу пару слов від більшування. Просто еще як натхнення. Микола весь час просить підтримувати свою мать, и он больше всего за мать переживает. За Лидию Юлиановну. Тяжко, що нема тут і маті, і близьких Миколи. Нам треба все ж таки, Раночка, підтримувати. Это вот люди передали гроші, ну скринька є там, хто може. Я так само покину. Ось, бо Микола весь час турбується не про себе, він турбується за близьких, за мать. Ну, це можна побачити і по фільму, Кришко. Ну, я просто нагадаю це. А маті так зараз достатково так само це тяжко. Переносить зневолення син. І вона все ж таки ведає збільшого, що з Миколою відбувається. Тут не все ми їй кажемо. Ось. І вот сьогоднішні ці катування, які вони кинуті ізольовані від громадства, Микола ми вже не маємо совісті льгот, коли він у Городинській тюрмі, у сирої камери, де можна набити всілякі, починаючи від сухотів захворювання, це і є катування. Ми сьогодні у владі повинні потребувати визволення, а спинення катування, бо це катування людей вже отримали кримінальний пересуд, і вони їх ще катують. Это, Сан Саныч казав, это подонки. Такое робить з людьми, которые отримали термін зневолення. То, що Микола на этом переднем фронте, і Ольга назвала фільм «Бесконцая война», здається, іде, супрозгати. Ось. Лист ще дослали от Белорусского дома в Празе, зарегистрированного от Натальи Маковик. Я зачитаю его. Дорогий Миколай, у День Рождества Христового віншую вас 50-годдям. На таких юбілеях прийнято казати, що 50 років – це не шмат. І справді, для чоловіка, який поспів статися символом молодої, незалежної, моцної, пригожої, мужної Білорусі, 50 років – це цудовно молодий узрост. Дякую вам за те, що ви є. Дякую, що не здаєтеся і мужно тримаєтеся. Ваш приклад допомагає нам стати лепшими. Ваші фотографії висять у наших домов. Мы глядим фильмы про вас. Ваше имя нагадывает нам, что на Беларуси есть герои. Те, кто спрадвеку боронили отчину от ворогов. Те, кто рятовали Беларусь от коммунистов и нацистов. Те, кто не отмовились от своих коренев и поглядов. Те, кто зробили свой моральный выбор и засталися человеком. Про таких, як ви, Миколай, ми читали у книгах Владимира Короткевича и Василя Быкова. И нам здавалося, що час героїв скончився. Але ні. Ви, Миколай, разом з Миколаєм Статкевичем, з Місарем Дашкевичем, Павлом Северинцем, Олесем Белявским, Игорем Малиневичем, Евгеном Васьковичем, Миколаем Дзятком, Эдуардом Лобовым, Василем Парфенковым, Александром Молчановым, Артемом Прокопенко, Александром Францкевичем назавсёды будете у наших серцях. І ведайте, практично в будь-якій країні світу живуть люди, які вас люблять, вас підтримують і кожен день за вас моляться. Ми жадаємо вам здоров'я, оптимістичного настрою, Божої допомоги, хуткого визволення. Тримайтеся, ми з вами. Живе нескорена білоруська нація. Живе Білорусь! Живе! Микола, доволі. Чекаємо. Зараз я хочу дати слово